які обірвали їхнє життя. Бійці легендарної 79-ки вишикувалися з портретами своїх побратимів, які загинули на сході країни. 57 життів обірвали ворожі атаки, кулі, осколки гранат. Військові 79-ї аеромобільної бригади – одні з перших, хто опинився у самому пеклі. Наші десантники – одні з перших, хто поніс втрати ще 2014 року. Миколаївські хлопці навіки залишились у Дебальцевому, Широкиному, Донецькому аеропорті. Руслана Миронюк, мати загиблого бійця Олексія Волкова, розповідає, що кожен із хлопців – герой. І пам'ять про них має жити вічно. Біль в наших серцях залишається завжди. Поки ми будемо жити, поки будемо пам'ятати наших героїв. Герої, які захищали нашу вільну, мирну Україну. За словами заступника командира 79-ї окремої аеромобільної бригади Олександра Ривенка, пам'ятник встановлювали завдяки допомозі усіх небайдужих. Ми не маємо права забути своїх бойових побратимів. І це не має права робити кожен справжній громадянин і патріот нашої України. Ми не повинні забувати всіх, хто поклав своє життя за волю і незалежність. Що було в наших силах, то, звісно, допомогу ми оказували 79-й бригаді. Ну, я вважаю, що цієї допомоги мало ще. Треба більше займатися судьбою нашої бригади. Полеглих захисників шанували хвилиною мовчання. Потім до меморіалу поклали квіти та запалені свічки. Родичі загиблих отримали нагороди за мужність хлопців. Вручались вони посмертно. У нас стільки погибших, тільки конкретно 79-я бригада, а ведь погибші є во многих бригадах. И это нужно каждый день об этом вспоминать, и нужно поименно писать, не просто там погибли лучше, а писать поименно. Луїза Єрьоміна, Олег Хусаїнов, МСН.